В Ірпені продовжують садити дерева. Цього разу працівники управління благоустрою висадили молоді липи на вулиці Миру в районі БКЗ. Чому липи? Тому що в прошлому році, коли вже була зроблена реконструкція, ми висадили вже сюди, бачите, такі красиві, вже зелені липки. Тому ми додали сюди ще теж липок, щоб воно було такою в одному стилі, молодими красивими липами було засаджено. Реконструкцію прибудинкових територій зробили тут минулого року. Проклали тротуарні доріжки, виклали плиткою входи до будинків. Прекрасно, прекрасно. Якби так робити усе всім разом. Брати до рук лопати і садити дерева стало доброю традицією і для керівників міста. Не став виключенням і сьогоднішній день. Я залюбки це роблю, тому що це наша ініціатива така, озеленення міста. Ми її підтримуємо, ми і самі долучаємося, і таким чином показуємо приклад і просимо долучатися всіх до озеленення міста. На зеленій вулиці кинулася у вічі ділянка, яка геть не прикрашала територію. Занедбаний клаптик землі із старими потрощеними плитами іншим брудом не вписувався в загальну естетику. Проблему взялися вирішувати одразу. Ми викликали комунальну техніку, викликали екскаватор, викликали самосвал, замовили чорнозем і зараз це все зробимо. За мить і справді закипіла робота і на цій ділянці. Тепер ніщо не заважатиме насолоджуватися молодими липами, які невдовзі заповнять двори пахощами свого цвіту.